Привіт всім, мене звати Роксолана Микитів, і в цьому відео буде інформація про медичну сферу, а саме алергологію в Нідерландах. Абсолютно все з мого досвіду, тому що цю інформацію, яку я вам зараз розкажу, я взнавала дуже довго і дуже-дуже складно. Медицина в Нідерландах реально дуже класна, якщо є потреби і конкретні направлення від сімейного лікаря, вам допоможуть, вам підскажуть, зроблять всі можливі аналізи і будуть допомагати вам, як вирішити цю ситуацію. Знаю я про це, на жаль, не почувшись від когось, а переживавши це в реальному часі. Це вже інша історія. Тому всіх людей з чутливістю чи алергією обнімаю, вболіваю. І лише людина, яка проходить такий шлях, може зрозуміти, наскільки він складний, титанічно складний. Тому треба триматися. Отже, ну і перше, як завжди, вступне у моєму відео, це про підтримку каналу, який я знімаю українською мовою. Нагадую, це 4 слова, адже такі в коментарях алгоритми Ютубу або Інстаграму, тобто прошу вас про написання коментаря від 4 слів, лайк, поширення відео, підписка на канал. Це все допоможе, щоб більше і більше українців бачили мої інформативні відео. Отже, все це відео конкретно з мого досвіду. Не десь почула, не десь прочитала, а те, що просто пережила на собі. Інформації дуже-дуже багато на цю тему. Люди мене питали не тільки про алергологію, а взагалі про медицину, тому я поки що зняла там певну серію відео, ви можете їх подивитися, але хотіла би поділитися саме про алергологію, тому що складно, коли я спілкуюся навіть англійською з лікарями, вони спілкуються англійською, ну ясно, що я там дещо перекладаю через перекладач, складно розібратися. А якщо ви ще не спілкуєтесь навіть англійською, я просто уявляю, наскільки складно вам. Саме тому я роблю це відео, щоб полегшити і так нелегке життя алергіків та чутливих людей в цьому світі. Отже, довгий в мене був шлях і тернистий, він ще не закінчився. Якщо так, тільки 2 слова, бо я не хочу, щоб мене ніхто не жалів на цю тему в жодному разі. Просто я не була алергіком до того, я нею є, як правильно сказати. Мені більше подобається слово чутливо. Чутливо до чого. Sensitive. Гумор наше все. Отже, я є приблизно там близько 3-4 років до того. Ні, точно ні. Чому так? Це абсолютно інша моя життєва історія. Це відео не має сенсу вкладати. Але чому я про це говорю? Тому що кажу, що це з власного досвіду. Цю інформацію я конкретно знаходила і нею сама ж користуюся, тому вона є достовірною. Значить, я здавала такий тест, як просто аналіз крові. Він там ділиться. Я повністю всі таблички вам тут прикріплю, ви собі зможете подивитися, почитати, спокійно зупинити відео, розібратися в тому всьому, тому що в лікарів не так легко отримати ці всі результати, інтерпретовані ці всі таблички. Якщо аналіз приходить, наприклад, на один з аналізів негативний, вони просто кажуть негативний. Ти питаєш, на який ряд продуктів? Сімейний лікар не може до кінця, не кожен може відповісти тобі, на який конкретно ряд продуктів чи речовин, які ти вдихаєш, показало негативно. Тому копати в інтернеті і все це стільки праці проробленої, яка реально буде в цьому відео. Отже, пройшла аналізи крові, пройшла шкірний тест, тут називається skin prick test, а також спірометрію на дихання і на дихання вдихаючи гістамін. Так вам не почулося. Гістамін. Один з, ну, в принципі, найбільший алерген. Тобто, як правильно сказати, це речовина, яка, ну, хто алергік, не треба розжовувати, знаєш, такий гістамін. І гістамін також на шкірі. Отже, шкірний тест. Як це виглядало тут, в Нідерландах? Ти приходиш, ніяких обмежень немає по тому, як ти маєш прийти. Єдине, що ти не пити близько 5 днів антигістамінні, протиалергійні, точніше, препарати. Оце єдине обмеження.
обмежень по їжі, по чомусь такому додаткового немає. Зранку ти можеш їсти, пити, так само, як перед аналізами крові. Можна їсти і можна пити. Отже, приходиш, показуєш свої руки. Я тут прикріплю фотографії, вони не супер круті, але життя, яке воно є. І тобі починають наносити алергени на шкіру. Як це виглядає? Тобто просто такі беруть баночки, в них є такі якби концентрати алергенів, з них беруть з кожної баночки по тому алергену і кладуть на твою шкіру, на одну руку і на другу руку. Це ще такий експіріенс, просто вау. Але нічого, вижити можна. Кладуть тобі ці алергени, ось так, крапочками, так як на цій фотографії. Після того медсестра, яка тобі це робить, проколює для кожного алергену окрему голочку, ну, щоб не змішати їх, розумієте, коли будуть проколювати шкіру. Це не є боляче, це є неприємно. Ну, це ясно, що там тебе трошки кольне, ну, типу, але щоб це щось таке було страшне, там тої голочки ти не бачиш. Вона робить це дуже скоро, дуже акуратно. Тобто вона нанесла тобі алергени, то головне тобі не рухатися, бо тому що такі, якби водичка в консистенції на руці, щоб воно тобі там не вилилось. Поставила руку, та й дивишся собі кудись там. Вдалечину уявляєш, яка ти сильна і здорова. І вона бере ці голочки і так клац, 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 клац. Ну, тобто не одною, а кожну відкриває клац. І тобі проклацано. Поставила руку, бере другу руку. Та сама схема, тільки інакші алергени. Отже, мені робили набагато алергенів. Тому я зразу вам розказую, я думаю, що вже більше вам не зроблять. Ну, не знаю, але можливо. Отже, значить, алергени на одній руці в мене були амброзія, береза, далі гістамін сам гістамін, амброзія, береза, полин, трава тимофіївка, собака, потім кліщі домашнього пилу, потім кіт, на коня і щось там... Від коня в мене перекреслено, мені не робили цей шкірний тест, може вам треба, то ви скажіть, не знаю. Потім я добавлю вам, ще зараз подорожник, латекс. І тут є такі три назви, складно підрядні речення. Я, можливо, їх просто пропишу тут, якщо не на відео, то в описі до відео. Тому що це вже треба гуглити, це вже так просто, я прочитаю, вам треба буде 10 разів зупиняти, що я там таке сказала, щоб загуглити. Отже, це є перше. На одній руці проколюють. І на другій руці проколюють. Мигдаль, яблуко, креветка, тріска, яйце куряче, коров'яче молоко, далі персик, арахіс, соєві боби, пшениця, волоський горіх. Нанесли, знаєте, алергік. Ну, хто не алергік, не зрозуміє. Хто алергік, зрозуміє, ти ж всього ж боїшся доторкатися, десь понюхати, десь з'їсти, не дай Бог, чи ще щось там. І тут ти приходиш, і тобі такий експіріенс наносять на руки всі ці бальзами. Я собі уявляла, що це якісь крема такі дуже класні. Такі вони мене збагачують здоров'ям. Не думайте, що я цей водно, але просто коли ти переживаєш такі речі, знаєте, той, хто переживає, він розуміє, чому так. Я собі уявляла, що мені якісь еліксири наносять, які мені зараз стане зразу добре, я вийду здорова. Мені це помогло. Тому що потім на твоїх руках з'являються похірці. Ось, я старалася зняти, наскільки це було можливо. Та не дуже можеш так згинати руки. І телефон, на жаль, в тому освітленні, бачите, не показав всіх результатів, бо набагато більше було плямок, і не так було легко знімати лівою рукою для того, щоб сфокусуватися. Але приблизно ви собі можете зрозуміти, як це виглядає. Я це відео зняла буквально з перших секунд, вийшовши в коридор. Тобто вже є реакція. А треба було чекати близько 10 чи 15 хвилин. Тобто ще такий собі челендж. Ви почекали той час, прийшли, вона вам це все зробила, ну і потім, звичайно, що результати отримуєте в лікаря вашого алерголога. Але та жіночка, коли я була в неї, то в мене там, ну,
але певні, ну для чого я вам буду казати, що на що, тож вам то погода не поміняє, правильно? От, а то я ж, знаєте, заглядала в той її листочок, що там таке, бо ж мені хочеться знати, бо це ж чекати треба знову на алерголога там місяць, чи тиждень, чи три, чи п'ять, ну, як коли можливість записатися. Так заглядала, прямо ж дуже-дуже на то побачила і каже мені, та хочете я вам покажу, типу, той листок? І дала мені можливість фотографувати, якби, мої результати, хоч діапазон вона ще не виміряла, вона мені зразу каже, я це ще поміряю. Ти не дивися, що коли є кружечок, що це не означає, що в тебе на це вже є реакція. Це може бути от якраз ця допустима норма. Але принаймні я хоча б бачила, що собі вдома переклала деякий алерген, і де я вже бачила конкретно таку штуку, я вже розуміла, що там міряй, не міряй, там ну, точно є, правильно. Ну і воно було спокійніше, одним словом, в мене ось так та жіночка поступила класно зі мною, і тепер я можу з вами поділитися і вам взагалі розказати за ці всі алергени, бо так, прийшовши на консультацію за тих 15 чи 20 хвилин, ти ж не приходиш тільки на ту тему. Ти ж приходиш на тему крові, ще чогось, і самі розумієте. Давайте далі. Значить, це був такий тест. Також був тест крові. Стаєш аналіз крові, він називався в мене, я може тут краще пропишу, ну прочитаю, попробую, фадіатоп, може і помилилася, на що він був. Він показав, дивіться, з чого він складається. Що ви побачите в аналізі крові, цей фадіатоп, позитивний чи негативний? Якщо, наприклад, негативний у вас, вам ж буде також цікаво знати, на що саме негативний. Це ж не на все у світі. Так що туди входить вклад? Це вже тест на кров. Ви розумієте, що це був шкірний тест, тут тест на кров, а ще є дихальні тести. Отже, кліщ домашнього пилу, котячий епітелій, лупа собача, лупа панель пилку трав, панель пилку дерев, далі, секунду, гриби, про пилок трав я вам вже сказала, і гриби, так. Це називається фадіатоп, аналіз крові на фадіатоп. Також там ще є такі тести, аналізи крові, вони називаються панель Food 1 і панель Food 2. Але я вам тут пропишу такі розшифровки, бо, ну, одним словом, тут FX5 я буду розказувати, а потім FX77. І кожен з них, то входить інакша їжа туди. В цьому першому FX5 – куряче яйце, білок. Молоко, білок молока, риба, пшениця, арахіс, соєва панель. Тобто це вся панель, це все те, що я розказала про вам про FX5. А також є ось цей FX77. Що туди входить? Лісовий горіх, горіх кешю, насіння кунжуту, ківі. І ну, тут написано так, композиція алергенів до томату. Ну, помідорчики, ви розумієте, про що. Тобто, ось є такі два аналізи популярні їхні крові на алергени. І тепер ви знаєте, на що саме вас будуть перевіряти. А як то відбувається? Ну, то все дуже просто. Їсти, пити ви можете, що хочете. Ви приходите здавати цей тест. Єдине, що ліки протигістамінні, мені тут нічого не казали за рекомендацію, але я їх виключила типу, на той період, там, в принципі, завжди рекомендують 3-5 днів. І ти приходиш, здаєш цей аналіз крові, і ніби все окей. Мені, врахуйте, його ще й робили після вдихання гістаміну, навіть таке тут дозволено. Тобто не лише можна їсти і пити. А тут дуже відрізняється від нашої української схеми лікування і такої ну, підходу до медицини. Також ще там входили в мене аналіз на горіхи. Там є різні абсолютно горіхи, бо вони тут дуже тестують, бо то, в принципі, поширена річ. І ще таке IGE я тут залишу, тобто це також ви собі почитаєте, я думаю, ви знаєте, що це. Я вже не буду на кожному моменті зупинятися. Тобто це така навіть не базова, така розширеніша
можливість здачі аналізів по ваших показах. Перший сімейний лікар направляє до алерголога. Приходите, розкажете алергологу свої симптоми, що з вами відбувається, і тоді алерголог вас направляє на це все, що я вам говорю. Залежить від вашої ситуації. То не обов'язково, що вам, ви це все будете здавати, розумієте? Залежить, яка у вас частота ваших реакцій, складність, скільки ви з ними живете і як ви виживаєте в тому всьому. От. Тобто це ви здали кров, тут ви здали попередню skin prick test, я ж вам розказала. Давайте ще розкажу наступний пункт. Про інгаляційний тест, саме спірометрію на астму, або, не або, а і, також тест на вдихання гістаміну. Тобто, для чого це вони роблять? Якщо у вас є такі бронхоспазми, і ви не знаєте, що це робиться, чи це алергічні, чи ви, може, і помітили, що де є дуже там пильно, чи ще щось відбувається у вас бронхоспазм, чи ви помітили десь, наприклад, на природі, біля трави, чи біля чого, чи біля якогось дерева, рослини, чи, ну, мільйон є варіантів, всі не переговорю. То ви просто говорите свої, те, що ви помітили, що ви відчуваєте. Ви собі там можете завести якийсь щоденник їжі, щоденник того, де ви відвідуєте, і по ньому записувати, і потім побачите, що ага, цим ви дуже допоможете алергологу, розумієте, вас не можуть протестувати на все на світі. Ви маєте робити самі свою роботу. За вас то ніхто не зробить, я вам зразу кажу. Вам будуть стараться допомогти, але ви маєте собі допомагати в першу чергу самі. Отже, значить, я здавала спірометрію на астму. Це є тест. Розказую, як він відбувається. Також не пити протигістамінні препарати. Ну, з лікарем консультуватися, звичайно, що рекомендують не пити. Якщо там вже дуже складні ситуації, то він вас скоректує. Я вам говорю про загальні схеми. 3-5 днів не п'єш протигістамінні, приходиш на тест, сідаєш, там такий апарат є спеціальний. У мене десь є фотографії, я постараюся їх знайти, вставити в це відео. І сидить з тобою медичний працівник і допомагає тобі провести той тест. Каже, як тобі треба вдихати, наскільки затримувати дихання, як видихати. Ну, я вам скажу, тяжкий тест. Ну, для мене був тяжкий тест. Я трохи була спізнилася, мені далеко їхати в алергологію, близько 2 години в одну сторону. Був страшенний трафік, там треба прийти, розумієте, не хвилюватися, не нервуватися, твоє дихання має бути спокійне. Ти маєш бути розслаблений, тому що тобі мають заміряти твою, ну, дихальну систему, потужність. Я бігла туди, розумієте. Я прибігла, я вже думала, що я не знаю, як я туди добіжу, щоб встигнути, бо, ну, так сталося, ми виїхали завчасно, ну, все не передбачиш. І мені, можливо, через це було складно здати цей тест. Одним словом, я там вдихала, видихала, я пройшла цей тест. Після того, що вони роблять? Тепер ще подихав просто своїми легенями, без нічого, подихав так, як вони сказали. Після того тобі дають вдихнути речовину, яка розширяє твої дихальні шляхи. Не знаю, чи можна називати речовину. Я думаю, що це нічого страшного, бо я запиталась так само, як ви запитаєте, сальбутамол. Вони дають вдихнути. Я хотіла знати, що мені дають. Мені показали. Я собі почитала, що це, в принципі, така речовина. Ну, і хто знає, хто, можливо, користується. Тобто, я знала, що це за речовина. Зразу я, ага, ясно, окей. Я її вдихнула. І ти йдеш, сідаєш знову в загальний коридор, чекаєш там десь хвилин 10-15. Заходиш назад, повертаєшся і проводиш знову ж таки такий самий тест. Просто вони дивляться на функцію твоїх легких. От як ти прийшла, прийшла, і після вдихання цього препарату, чи збільшився об'єм твоєї сили видиху чи вдоху, ну, рівню потужності, так, розумієте, там дуже багато показників, все не перерахую. Просто вони дивляться, чи є різниці. Бо якщо, наприклад, вони тобі дали вдихнути цей препарат, і ти в результаті почав дихати більше, почав видихати більше, почав вдихати більше, і це все показало, значить, ти реагуєш на цей препарат, значить, до того в тебе були проблеми в звичайному житті, значить, тобі потрібно такого ряду препарати, і, ну, я не лікар, просто вам кажу так, як мені пояснювали, це може означати те, що в тебе є там показники до астми, або якісь астматичні нюанси, або дихальні нюанси, не пов'язані з астмою, це все лікарам підкаже.
Хочу ще сказати про це відео. Напевно, треба було сказати спочатку, але хоча б тут скажу. Тобто, це я ще раз, тільки мій досвід. Я нічого з цього вам не рекомендую. Я просто розказала вам про свій досвід. Я не лікар, не маю медичної освіти, не знаю, як правильно. Я робила так, як мені рекомендували лікарі. А те, що я переклала, це я переклала з Google Translator, за допомогою медичного персоналу я не могла перекласти, хіба з нідерландської на англійську. І поділилася вам з вами моїм досвідом. Тому не кладіть на мене якоїсь там сильно великої відповідальності, я просто стараюся полегшити вам життя. Отже, проходиш такий тест, і знову ж таки всі результати потім потрапляють до твого алерголога. І ще одне. Ще я проходила тест на вдихання гістамін. Мій алерголог в Україні був здивований, що мені такий тест тут робили, вони щось не чув чи не зрозумів мене. Був такий подивований, що вдихання гістаміну так аж прям настрашилося. Питали, що там зі мною було. Зі мною було не все так добре. Не бійтеся цього. Я дуже боялася найбільше цього тесту, тому що в мене на шкірі показав гістамін. Хоч на шкірі сказали, що це наче і нормально, що таке буває. Я боялася конкретно цього. Що з тим моїм волоссям? Мішає, я вам розказати. Я боялася дуже цього тесту. Я так сильно переживала, але я налаштувалася, помолилася, прийшла і здавала його. Як він виглядає? Все те саме, що спірометрія. Тільки до того квесту тобі додають вдихати. Тобі, коротше, додають там до тої штуки, що ти вдихаєш, гістамін в певних пропорціях. Якщо я не помиляюся, від 0,5 до 16. І кожен раз дають, і ти от на спірометрії ти вдихнув на початку, потім вдихнув з сольбутамолом. А на цій, де гістамін, на гістамін тебе вимірюють, ти рахуєте, що тобі дають дозу, перше ти просто подихав, потім дають до морську водичку. Боже, не морську водичку, таку соляний такий розчин, безвредний, скажімо так, вдихнути. І в мене навіть показник показав більше, краще дихати. Після того дають вже якраз пропорції гістаміну. І там було 0,5 і так далі. Тобто на 0,5 мені дали вдихнути, після того заміряють мій видих, мій вдих. І так кожен раз. Тобто перше без нічого, потім з тою сольовою штукою, потім з 0,5 гістаміном так само, видих, вдих. І так кожне, потім на одиничку, видих, вдих. І так ти піднімаєшся, піднімаєшся, піднімаєшся. Ну не 0,5, 1, 2, 3, 5, а там в них є своя система до 16. Ну і тут на певній сходинці. Мені стало дуже добре. Ні, я відчувала, що мені недобре вже раніше, але заміри показували, що все окей. Там, до речі, ви не переживайте, що ви думаєте, що він дихавку перекриє і ви там... Ні. Ні, звичайно, що бувають дуже сильно чутливі люди до таких різних речей, але в них там є дуже сильний медперсонал і реакція. Це там всі над тобою прям дуже-дуже допоможуть тобі. Але я маю на увазі, що в принципі, коли ти це вдихаєш, вони дають там маленьку концентрацію. Так як мені сказав медпрацівник, що твій рівень дихання навіть на 16 або коли тобі стане погано, вони все одно до 70, тобі 70% ти будеш дихати. 30 тільки тобі може забракнути. А тих, те, що піде нижче 70, це є дуже в рідкісних випадках. І вони там дуже швидко реагують, це все вимірюють. Тому не бійтеся того. І так я дихала, оце мучилася, це все робила. І кажу, що я не маю чим дихати, недобре. Він замірює, каже, ні, твій рівень все-таки ще не дійшов, типу, нижче 70, давай далі. Боже, дає далі мені той гістамін. Далі дихаю, чую, що мені вже капець край. Він каже, ні, це достатньо кисню. Просто в тебе ще спрацьовує, не тільки в мене, у вас також, гіпервентиляція легень. Оце, ти ж не робиш то кожен день. І ти просто гіпервентиляція, тобі вже від неї ось так млосно, вже ти така від неї вся отака. І твій мозок це розрізняє як реакція на гістамін. Але ну, ту машину не обдуриш, вона ж вимірює твій рівень вдиху і видиху. Тому лікар мені допоміг, все там ми виміряли. В певний момент я не дійшла до 16-ки, прийшлося зупинити, на жаль, цей тест. Ну, мені на радість, бо я вже дуже замучилася.
Але ми зупинили цей тест, зразу мені дали медичний препарат спеціальний вдихнути, тому що в мене я пробила 70-ку позначку на певній позначці гістаміну при вдиханні. Я пішла нижче, але вони швидко зреагували, дали мені вдихнути медпрепарат. Біля мене посиділи, подивилися все. Там дуже-дуже я їм дякую за це. Я була під наглядом певний час, який потрібний для реакції препарату, також після реакції, після того, як часу ще побула там, сказали, можна залишатися скільки ви захочете. Ну, тобто, взагалі немає проблем, якщо тебе нікуди не виганяєте, собі сідаєш в загальний коридор, якщо ти там переживаєш, можеш ще годину-півтора сидіти, відпочивати там. Все нормально, кажуть, якщо що, зразу підходиш до нас. Але, в принципі, це достатньо 15-20 хвилин на вирівняння твого дихання, ти повертаєшся в кімнатку. Ти вдихаєш, вони дивляться, що твоє дихання відновилося. Якщо не відновилося, дають тобі ще там, можливо, медпрепарат, або ти чекаєш довше. І вони тебе повністю дивляться, аж поки твоє дихання не буде в повністю в нормі, доти тебе не відпустять. Вони тебе швидесенько приведуть в норму, все, ти собі підеш в коридорчик, відпочиєш, поп'єш водичку, посидиш, помедитуєш, подякуєш Богу, що живий. Я жартую, то просто я собі накрутила, що така страшна буде процедура. І все, і всі тоді твої дані знову ж таки відправляються до твого алерголога, ти потім приходиш, і він тобі каже, що в тебе є, чи в тебе є астма з спірометрією, коли ти робив, чи в тебе є алергічна астма, таке теж буває, друзі, на що саме вона в тебе є. А якщо в тебе і не знайшли, то, але в тебе є покази бронхоспазми чи ще щось, то перехресна алергія не виключається. І тобі рекомендую, так як я вам кажу, ввести ось цей щоденник. І так ти зможеш виключити якісь різні речі, ти ж не можеш на все тестуватися. І таким чином знайти, в чому ситуація. Тобі лікар випише протиалергічні гістамінні таблетки, інгалятори, якщо потрібно, або різні інгалятори, і таким чином будуть тобі допомагати. Також там якусь мазь, ну, це залежить від вже твоєї ситуації. Забула ще сказати. Думаю, що це важлива також інформація, тому вертаюся ще до цієї теми. В клініці можна пройти такі провокаційні тести на алергени під час їжі. Тобто, якщо ви реагували вдома, ведучи цей щоденник, або помітили, що реагуєте на якусь таку їжу, або не їсте якусь певну їжу з певних виключень і переконань, вам можуть призначити цей тест, і ви приходите, в клініці для вас готують цю їжу. Це не буде якийсь там обід, ви розумієте, це ці певні алергени. І ви вже під наглядом медичного персоналу вживаєте цю їжу, і дивляться на вас, що з вами відбувається, ви там чекаєте певний час, потім з'їдаєте іншу частину їжі. Ну, я не проходила цей тест в клініці, я просто знаю, що таке є. Я говорила з лікарем на цю тему, мені пояснювали, тому, щоб ви знали, що якщо, можливо, у вас є ще таке питання, то його теж можна закрити згідно алергології в Нідерландах. На це також тестують, цим також допомагають. І це такі, на такі базові продукти харчування, як, бо окрім того, що ви здали всі тести, так як я вже казала, це не означає, що ви ж можете все одно реагувати на ці продукти, бо є перехресні алергії, це алергологія, це дуже складна наука, ви самі знаєте, що я маю на увазі. І тому на такі серйозні речі, як там яйце, ви знаєте перелік яких серйозних речей, це можна зробити провокаційний тест в самій клініці. Тому якщо вам таке актуально, то подумайте про це і бережіть своє здоров'я. Може вам буде так легше. Лікар піде вам на зустріч. Кажу, що я не пробувала цього, не можу розказати, як це відбувається. Але я тільки знаю, як це лікар мені пояснив. Можливо, вам ще така інформація допоможе. От, тепер, напевно, все. Все, що я вам розповіла, воно покривається для українців страховкою РМО. Ви нічого не платите за це, тобто ми дякуємо Нідерландам за ці можливості лікуватися при таких потребах і так далі. Всі ці дослідження, спірометрія, все, що я перерахувала, покривається, а також ліки, які вам будуть надавати, вам випише алерголог, і ви отримаєте
по місці своєї прописки, там, де ваша найближча аптека, або можна і в клініці попроситися зразу отримати, якщо чи це і таблетки, чи інгалятори, чи креми, чи, ну, залежить в кожного своя правна історія. Ось, так що, ну, така інформація про цю сферу, не дуже приємно, але, ну, що я можу сказати? Це є життя, ти ніде від того не втечеш, і ти мусиш пройти той шлях, щоб покращити своє самопочуття, своє здоров'я, щоб стати здоровим, бути здоровим, чого я вам і собі бажаю. Ось, так що сподіваюся, вам ця інформація була корисною. Я точно знаю, що вона була корисною, тому що інформації тут є багато, і вона вся така дуже чітко структуризована. І що от якви це будете проходити, ці алергічні проби, і це все решта, то ви не тільки таке будете проходити. В Нідерландах такого нічого іншого не проходять, вони лікують за одною схемою лікування, тому ось так все відбувається. І бажаю нам всім здоров'я, знову ж таки. Дякую вам за перегляд відео. Нагадую вам про коментар від 4 слів в підтримку каналу, і який я знімаю українською мовою. Також лайк, поширення, збереження відео, підписка на канал. Ще раз бажаю всім вам, а також собі здоров'ячка. І сподіваюся, я вам допомогла на цьому нелегкому шляху. І до нових зустрічей. Всім миру, а також добра. Па-па!